Наш Олексійко вже тиждень як в родині. Вітаємо тебе, хлопчику, і твоїх нових рідних. Щастя вам на довгі-довгі роки. В сьогоднішній програмі на вас чекає знайомство з Жанною і Володою. Брат і сестричка – допитливі, спокійні і розумні діти. Всі їх гарні якості ще більш яскраво розкриються саме в родині. Адже найголовніше, що потрібно дітлашні – люблячі дорослі. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Сьогоднішня тема – як правильно побудувати розмову про фізичні стосунки між чоловіком і жінкою з дітьми різного віку. Розкажи мені, пожалуйста, що ти любиш робити і що любить робити Вова? Не люблю рисувати, грати як конструктора. Так, а що більше? Строїти з конструктора щось чи рисувати? Строїти з конструктора. Что ты построила самое-самое большое? И для кого? Из конструктора. Наверное, дом для кукол. Вот я так думаю. Да? Да. А расскажи мне, пожалуйста, о Володе, о Вове. Вот какой он? Какой у него характер? Как он себя ведет? Хорошо. Хорошо. А характер у него какой? Он добрый? Да. А веселый? Да. Тебе с ним интересно? Да. А у тебя в руках что? Ёжик. Ёжик. Так. А кого из животных ты любишь? Ёжиков. Так. И зайчиков. Отлично. А где ты встречалась с ёжиками и зайчиками? Ну, я еще не видела, но я и знаю. Ага. Нет, ну, наверное, видела же в мультфильмах, правильно? Вот поэтому они тебе и нравятся. Ёжики добрые, самостоятельные, да? А зайцы какие? Прыгают. Прыгают, так. И еще, зайцы, наверное, смелые. Как ты думаешь, смелые зайцы? Да. А кто из животных смелее всех? Мой. Я думаю, лев. Он большой, да, такой большой-большой. Да. А вот ты смелая девочка? Да. А все-таки, может быть, есть что-то, чего ты боишься? Темноты боишься? Да, когда меня пугают. Когда тебя пугают, а кто же тебя пугает? Друзья, подружки? Да. Да? Да. А Вова чего боится? Ничего. Ничего Вова не боится. Правильно, Вова смелый парень. Жанна и Вова – братик и сестричка. Они очень общительные детки, талантливые. И нам бы очень хотелось, чтобы они попали в очень хорошую семью, в которой бы они могли себя проявить, раскрыть свои таланты. Жанна очень хорошо рисует, учит стихи. Вова любит очень подвижные игры. Футбол – это для него все. Вітаю, шановні друзі! Наша програма, програма «Шукаю батьків» знову в гостях у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо спілкуватися з нашою постійною співрозмовницею, директором Центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні торкнемося такої дуже, дуже важкої з одного боку теми, а з іншого боку і з усіх боків дуже важливої теми. Зараз і в дитячих садочках, і в школі за новими правилами, за тим, що ми дійсно виховуємо дитину сучасно, ми торкаємося, педагоги торкаються такої теми, як сексуальне виховання, так, статеве виховання. Якщо це робиться з професійної точки зору, професійно, дійсно в цьому нічого немає такого, щоб могло насторожити батьків, це нормально. Але є така інформація, яку дитина навіть у такому маленькому, дуже ранньому віці отримує на вулиці, отримує, можливо, від своїх однолітків, які, ну, сприймають
якусь інформацію від більш дорослих дітей, а можливо і від батьків, які не зважають на те, що поряд дитина, і якісь такі теми обговорюють, можливо, не дуже з такою професійною, скажімо так, точки зору. Проблеми виникають потім. Проблеми виникають тоді, коли дитина сприйняла щось не так, а вже потім і втілила це в життя, тому що ну, проконтролювати все неможливо. З якими проблемами саме от цього такого раннього отримання інформації, яка, можливо, за віком і не потрібна дитині, стикаються спеціалісти Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, зараз нам розкаже Світлана Миколаївна. Світлана Миколаївна, ну так я окреслила трошки, так дуже хотіла мені толерантно дійсно сказати про це, так якось не різко сказати про це, але все ж таки повторюся, коли це робить професіонал, коли це бесіда з учителем, коли це бесіда з батьком або матір'ю, які дійсно розуміють, як це подати, як це сказати саме у тому віці, в якому потрібно 5 років, 6 років або ж 15 років, це одне. Але все ж таки діти виходять на вулицю. Діти виходять туди, де є інші діти, які, з якими, можливо, ще не поговорив учитель, так, або ж батько чи мати, і вони щось таке сприйняли з телевізора, з книжки, з інтернету, щось таке по своєму розумінню розповіли, а ще і так, можливо, спровокували, щоб це ще втілити в життя, таке теж можливо бути. І потім от ця реакція, яка оцей ланцюг, як він вибудовується і що в кінці, якщо сприймається не так, як потрібно. Я хочу сказати, що питання статевого виховання дітей – це дуже складні питання. І наші діти на сьогодні, вони настільки обізнані, настільки вони, скажімо так, правильно виховані, і вони настільки запам'ятовують все те, про що ми говоримо, що треба віддати, скажімо так, честь всім дорослим, які оточують і виховують дітей. Наші діти знають, що можна робити при людях, що не можна робити. І наші діти, я хочу сказати, на сьогодні, воно завжди так було, але це дзеркало наше. І вони повторюють все, що ми робимо. Більше того, справа вся в тому, що батьки, і сьогодні це дуже прослідковується, це є взірець для дітей, вони в багатьох випадках повторюють своїх батьків. Відносно статевого виховання, мені б хотілося до цього питання підійти трошки нетрадиційно і попросити всіх дорослих, батьків в першу чергу, всіх, хто оточує дітей завжди, і вдень, і вночі, і завжди, проспостерігали за собою і спіймали себе на тому, що, можливо, вони щось роблять не так, як воно може сприйнятися нашими дітьми. Можливо, я сказала так, скажімо, не зовсім зрозуміло, я поясню на прикладі, навіть якщо ми з вами готуємося лягати спати, ми з вами переодягаємося, можливо, це піжама, або там нічна сорочка, або футболка, в чому ми з вами спимо. І це особисті речі, які можуть для дитини можуть бути неправильно сприйняті. Більше того, наше з вами, скажімо так, наше помешкання, де ми живемо, це може бути спальня, може її не бути, а може бути кімната, яка багатофункціональна кімната. Або ж однокімнатна квартира. Однокімнатна квартира. Тобто ми в квартирах живемо, і не кожен має особисту спальню, не кожен має там певні умови, але діти все повторюють. Більше того, мені б хотілося звернути до всіх дорослих, якщо ви дивитеся фільми, або дитина дивиться фільми, і в фільмах є сцени сексуальні, вони можуть бути різними, ці сцени, вона тільки починається сцена, потім нічого не розвивається, діти дофантазовують, що там далі відбулося. Вони це все повторюють на своїх друзях. Ми зіткнулися з тим, що діти, особливо від 5 до 10 років, вони у нас живуть і сприймають перебування у нас як їхнє місце, де вони живуть, де вони можуть себе вести так, як вони захочуть. І у нас ввечері, особливо ввечері, вночі, коли діти переодягаються, лягають спати, у нас виникають дуже такі неприємні моменти, коли це пов'язано саме от з сексуальними сценами. Ви просто собі не уявляєте, як діти повторюють і
і рухи, і слова, і вираз обличчя, і що вони пропонують своїм друзям. Ну, ви знаєте, інколи просто диву дається, невже насправді дитина могла стати свідком саме такої сцени. Це жахливо, по-перше. По-друге, це, ви знаєте, що потім у дітей воно все в такому вигляді, ну, неправильному всі ці сцени. Більше того, для подальшого То, що це небезпечно, це однозначно. Справа вся в тому, що може це закінчитися. Ну, дуже сумно для батьків. Батьки можуть потім задавати питання, як таке могло статися. Воно сталося. І дуже хотілося б, щоб всі ті напрямки, скажімо так, в сексуальних відношеннях між одностатеві відношення, як, наприклад, такі, і взагалі не про відношення один до одного чоловіка і жінкою, щоб батьки до цього підходили достатньо серйозно. Я думаю, по-перше, на себе звернути увагу, що у вас відбувається вдома. По-друге, необхідно обов'язково звернути увагу на ті фільми, які всі дивляться, і які сцени можуть провокувати якусь поведінку дітей. Вони, може, і немає такого в фільмі, але це є певна провокація. Я думаю, що не треба батькам відсторонюватися від неудобних запитань, скажімо так, незручних запитань. Від цього не треба сторонитися, тому що діти, коли залишаються один на один, вони це все повторюються. І ми стаємо свідками і дитячого анонізму, і стаємо свідками дитячого розбещення, вже і таке може бути. Більше того, ми можемо прогнозувати по поведінці дітей вже достатньо серйозні відхилення, які можуть статися там уже в підлітковому віці. Тому, шановні батьки, шановні дідусі, бабусі, шановні педагоги, зверніть, будь ласка, увагу на такі незручні питання, але приділіть ним обов'язково увагу. Дякую. І не бійтеся їх, це саме головне. Дякую, Світлана Миколаївна. Дійсно, любов повинна панувати в наших родинах, але все ж таки слідкувати за собою, за своєю поведінкою, за поведінкою своїх дітей потрібно і необхідно. Тому що дійсно те, що ми заложимо в своїх дітях, те, що ми дамо їм, то вони і пронесуть через все своє життя, будуть віддавати своїм дітям. Якщо ми хочемо, щоб щастя наших дітей дійсно не залежало від того, що колись хтось з нас щось зробив неправильно, то давайте будемо слідкувати за собою, давайте любити своїх дітей, прагнути до того, щоб вони нам довіряли, довіряти їм і дійсно вибудовувати такі відносини, щоб вони зростали, наші діти, в любові, в довірі і все було добре в наших сім'ях. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.